Росіяни захопили білу криницю. Біла криниця це досить потужна е залізнична станція. Поставили тепловоз, поставили три платформи з піском, три вагончика, і вже почали рухатись в бік там, Кривого Рогу. Ну, в бік апостола, вас апостола там ліва Кривий Риг прямо Дніпро. Uh -huh. е танк спригує з платформи десь за 40 хвилин. І розуміємо, що нічого немає, окрім там, одного тунеля і одного моста. Це Старосілія і Наталіна. Що можна було зробити? Тільки побігти, та його взірвати. А поїзд поїхав вже. Угу. Ну, ну, тому я кажу, щоб ну, не доїхали, заклали, і з переліку взірвали. Ну, я таки... ну а що ну, треба було робити?